Ще зовсім нещодавно вони роз'їжджали вулицями Лейпцига. Тепер вийшли на лінію у Дніпрі. 12 трамвайних вагонів вийшли на колії 12-го маршруту. Перед початком роботи у транспорті замінили трамвайні осі та переобладнали кузови. Салон залишився оригінальним. Перефарбували тільки зовні під дизайн-код Дніпра. Щоб адаптувати один вагон до дніпровських реалій, знадобилося до 8 днів. Вагони були покрашені, були адаптовані по трамвайному путь, по трамвайний путь. Було врізано для удобства пасажирів в кожному вагоні по 2 люка для принудительної вентиляції. Вагон має транзисторну систему управління, яка дозволяє при торможенні вагонів повертати електроенергію обратно в контактну сеть. Вагони удобні, брендовані, тобто ми бачимо, що є обозначення для перевозки людей з інвалідністю. У Німеччині ці трамваї працювали не один десяток років. І хоча транспорт не новий, все ж набагато краще за попередників, ділиться водій Олег. Каже, уже встиг виділити переваги – плавний рух та комфортна система управління. В управлінні вони трохи складніші, але намного приємніше, намного доступніше і намного м'якше і удобніше. По сравнению со старым. Это для начала сложнее просто разобраться с ним, потому что ну, это все-таки новая машина. Потом, конечно, люди привыкнут, водители. Встигли оцінити вагони з Німеччини і пасажири. Діляться, транспорт зручний і привабливіший. Головне тепер – чистоту та охайність підтримувати. Мені дуже подобається. Тут акуратно, покрашений. Сидіння хороші, нові. Сидіння були такі, що невозможно було взагалі на них сидіти. А сейчас позаходишь, ну, очень приятно, конечно, ну, положительные эмоции. Но я хочу, чтобы люди еще поддерживали эту чистоту, понимаете, очень важно, чтобы не резали сиденья, не описывали них ничего, сумки грязные не ставили на сиденья. То есть, ну, для нас сделали, и мы тоже точно так же должны сделать хорошего. Перш ніж вийти на маршрут, кожен вагон пройшов випробування. Так, термін експлуатації транспорту подовжили років на 10. Один такий вагон обійшовся місту в майже 2 мільйони гривень. Це значно дешевше, ніж закупівля нового трамвая українського виробництва, наголошують у транспортному департаменті міськради. Уже другий рік стабільно працює програма обновлення подвижного составу трамвайного в місті. Зараз ми чекаємо в перших числах ноября остання партія в цьому році. И до конца года мы планируем выпустить за два предыдущих года выпустить 40 машин. Рухомий склад оновлюватимуть і наступного року. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».